А зараз з нами на зв'язку буде гість, можна сказати, наш колега в певному сенсі, тому що будемо говорити про кіно, це по-перше, а по-друге, це ще й наш земляк. Народився і починав працювати і навчався у Дніпрі. Олексій Тараненко, кінорежисер. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Скажіть, будь ласка, щоб ми розуміли контекст, де ви зараз знаходитесь, яка ситуація, ну, без якихось подробиць, без геолокацій, що навколо вас відбувається і взагалі, який у вас настрій, Олексію? Я зараз в Києві, тут пустовато, але в цілому весна, розцвіло все і, в принципі, мабуть, хорошо, наскільки хорошо. Может быть, сейчас, скажем так, вот. А скажіть, Олексій, от питання до вас як до режисера. Як би ви, які б кінематографічні засоби ви б знайшли, щоб описати сьогоднішній Київ? Ну, нам же хочеться знати, як зараз живе наша столиця. От, тому що так-то ми зазвичай частенько буваємо в Києві, але щось, знаєте, останнім часом не до того. От, я знаю, що в Києві вже каштани розквіли. От що ви бачите зараз у Києві? Який він зараз? Як ви його відчуваєте? Він захищений. З ним все хорошо. Опять же, наскільки може бути хорошо в цих условиях, о ньому позаботились наші люди. Вот. Это очень, очень радует. То есть то какой он, хоть и военный. Вот. Подробности я, конечно, рассказывать не буду, вот, но да, Київ стоїть, і з ним все в порядку. Давайте поговоримо от тепер про кіно. У вас вже вийшла робота, якщо не помиляюсь, вона називається «Я працюю на цвинтарі». Це відбулася прем'єра. І, наскільки я знаю, там на фестивалях вона була успішною. І наступний ваш проєкт, він, я правильно розумію, що він заморожений? Тому що прем'єра планувалась аж наступного року. От, що з цим проєктом? Про що ви... Давайте так, от зараз буде питання. Про що ви хотіли знімати кіно до 24 лютого? І про що вам... Чи про ті ж самі речі вам хочеться знімати кіно після 24 лютого? Хотілося знімати кіно про людей, ну, проєкт новий, так, він заморожений, і понятно, що поки не закінчиться війна, вряд ли кто-то этим будет заниматься, вот. Но это все истории про людей, и новый проект, и я працюю на цвинтарі. Вот. Понятно, что реальность вносит какие-то коррективы, и война – это достаточно страшная вещь, которая влияет на нас всех, безусловно. Вот. И это будет отражаться, и уже, я думаю, отражается, потому что я вижу, что... Мои коллеги делают, пишут что-то, кто-то что-то даже снимает. Вот. Но в целом меня как режиссера, не знаю, как автора, как сценариста интересует современная Украина и мои современники, собственно, чем они живут, что они делают, чем они дышат. Вот. Поэтому так или иначе это кино про нас. А скажіть, будь ласка, наскільки зміниться українське кіно після нашої перемоги? Тому що, по-перше, у нас був, на жаль, дуже великий вплив московського кіна. В тому числі Україна використовувалась просто як знімальний майданчик. І навіть до українських проєктів все одно долучались якихось російських зірок, начебто, ну, типу зірок, начебто у нас своїх класних акторів мало. У нас не назвеш високими бюджетами наші кінематографічні проєкти. От як ви думаєте, що зміниться після нашої перемоги? Я думаю, что будет много новых героических и трагичных историй на самом деле. И я надеюсь, что
все будет хорошо, и люди будут писать, люди будут снимать. Вот. Что касается бюджетов, мне кажется, это не главное, показывает практика, и как показывают те фильмы, которые, в общем-то, вот выходили в прокат перед войной, последний год или два. Наш кинематограф сделал, по-моему, огромный шаг вперед, а то и несколько. И все новые премьеры, которые происходили, они уже говорили о том, что это исключительно наше кино, и оно не похоже ни на что другое. И я надеюсь, это все продолжится, потому что, насколько я знаю, все мои коллеги продолжают что-то делать, продолжают это осмысливать и наверняка уже работают над чем-то, возможно. Поэтому я думаю, что все будет хорошо. Знаєте, дуже хочеться український блокбастер, історичний блокбастер, військовий блокбастер. До речі, у нас були спроби і доволі непогані. Тому що з розумним, з глибоким кіном, от у нас повний порядок, в тому числі з вашим. Але ну, чомусь поки що, я сподіваюся, після перемоги це зміниться. Широкої аудиторії воно не збирає. А питання таке, а скажіть, будь ласка, а ви вже розглядаєте західного глядача, як глядача в тому числі українського кіна? Тому що, по-перше, дивіться, яка штука відбудеться після перемоги. Український глядач, він вже ваш. Російського продукту ми дивитись от просто не будемо, включаючи от тих усіх гівняних російських зірок. Але ж перед вами відкривається тепер і західний глядач, тому що Україна на підйомі. Вже ніхто не сплутає українця з москалем або з руським. От і це в тому числі і викличе цікавість до нашого кінопродукту. Як ви думаєте, дивитесь на таку перспективу? Я думаю, что уже есть интерес и уже проявляют интерес. Вот. Понятно, что в основном сейчас это авторское кино, фестивальное кино, и необходимо просто работать над какими-то жанровыми историями, ну, над блокбастерами в том числе. И я думаю, что хорошие истории, хорошо снятые истории здесь решат. Вот. А истории, я думаю, у нас будет очень много. Вот. И я думаю, что все будет, в принципе, опять же, хорошо, потому что люди продолжают работать. И все, что вокруг происходит, безусловно, влияет на то, о чем люди будут дальше писать, снимать и так далее. Дякую, Олексію. Будемо, знаєте, після Дякую. Перемоги чекаємо так. вас у Дніпрі з... Обов'язково. З крутою кінопрем'єрою. Прийдемо і будемо дивитись усі. Я дуже вам вдячний. Дивіться, зараз ми знайшли ваш ролик в мережі. Після нашої розмови ми його запустимо для наших глядачів. Було приємно з вами познайомитись, приємно поспілкуватися. Ще раз, чекаємо вашого кінопродукту, чекаємо вашого кіна із задоволенням подивимось. І перемоги нам усім. Дякую вам, Олексію. Так. Thank you.